Ветеранів війни та праці вітали у територіальному центрі з Днем Перемоги. Соціальні робітники поздоровляли людей похилого віку віршами, піснями та святковими букетами червоних тюльпанів. Як завжди, напередодні 9 травня за сприяння міського голови територіальний центр отримав для своїх підопічних подарунки – харчові набори. 550 ветеранів отримують набори продуктів харчування. Спасибі велике дочірньому підприємству «Ритм» товариства «Рост». За сприяння міського голови отримають наші ветерани дуже чудові продукти харчування. Найкращими дарунками для стареньких були щирі слова, з якими соціальні робітники зверталися до ветеранів війни та трудового фронту. У концерті взяли участь і самі винуватці свята. Нелегка життєва стежина Марії Забарської. Та завжди у труднощах жінку підтримувала пісня. Сіній платочок у її виконанні викликав захоплення глядачів. Війну Марія Іллівна пам'ятає з юнацьких років. Під час війни я працювала в північному Казахстані. В північному Казахстані я була в евакуації, і там працювали і дорослі, і діти у полі. Ну, просто 2 роки був неврожай, було дуже тяжко, але ми пережили війну. Війна не обійшла стороною і сім'ю Ніни Міхолап. День Перемоги для неї – особливе свято. День Победы для меня, это для меня как символ жизни моей, продляется моя жизнь. Этим Днем Победы. И почему? Потому что я из семьи репрессированных, и я не видела доброй жизни никакой. А в семье я 9-я, семья была большая, и у меня ни отца, ни матери, ни братьев, никого рядышком нет. Я сейчас одинокая. Підопічні центру люблять цей заклад, який називають своєю другою домівкою. В цей день соціальні робітники зуміли створити в залі затишну обстановку. Святкова програма пенсіонерів розчулила. Огромне спасибо всім працівникам соціальної служби за ту теплоту, за ту сердечність, за ту участь, за благодушие, яке вони проявили, організовуючи цей праздник. За станом здоров'я не всі ветерани війни та праці змогли завітати до центру в цей день. Їх привітають вдома. А на святі усі разом соціальні робітники та ветерани довго співали пісні Великої Вітчизняної.